Проєкційний дисплей – це додаткове обладнання, яке дозволяє вам отримувати важливу інформацію, не відриваючи погляду від дороги. На нього виводяться повідомлення від системи контролю сліпих зон, розпізнавання знаків, втоми водія, а також поточна швидкість, попередження про виїзд зі смуги руху, активність системи автоматичного гальмування у місті, швидкість, встановлена водієм на круїз-контролі або обмежувачі швидкості і вказівки навігаційної системи. Налаштування проєкційного дисплея встановлюється у вкладці «Налаштування» на центральному дисплеї. Доторкніться до цієї іконки, потім виберіть цю закладку і зробіть налаштування необхідних параметрів. Ніколи не змінюйте положення проєкційного дисплея вручну. За додатковою інформацією, будь ласка, звертайтеся до інструкції з експлуатації.